Скажем слава Господу. Знаєте, брати і сестри, я так сьогодні думав. Проповідником я хотів би вам сказати, будь нелегко. Це не просто раз в місяць, ви знаєте, вийти за кафедру, приготувати слово. Я не хвалюся, але ви знаєте, вже на цьому тижні четвертий раз встаю. Але щоб щось говорити, то десь треба брати, правда ж? Цілий день робити на роботі і слухати якісь проповіді, там не візьму. А треба вникати і читати, щоб говорити щось. А я не буду так говорити якусь проповідь, хотів би просто зачитати місце одне з Божого Слова і помолитися з усіма нами разом. Вчора так і, знаєте, задержались трохи з братом на роботі, і дивлюсь так на часи, вже начало 10-ї вечора. І ще робимо, і вже треба додому їхати, і кажу до нього, ти знаєш, кажу, як добре, що завтра в нас є собрання. І Слово Боже каже, імеє по милості Божої таке служення, ми не унываємо. І думаю, як добре, ви знаєте, що завтра я закінчу трошечки раніше свою роботу, яку ми робимо, і прийду в собрання. Пригадую свого життя, коли був ще малим юнаком, молодим, коли літо було, і коли так з дітьми, з сусідськими, невіруючими, гралися на вулиці, в м'яча чи щось бігали, і я завжди знав, що у нас в середу є собрання. І я завжди думав, що мої батьки, вони забудуть це мені нагадати, а я скажу, що я забув і не вспів. Але коли я знав, що зараз будуть їхати люди на собрання, мої батьки виходили і завжди так мені махали рукою, пошли. Я не дуже хотів іти, вам скажу, відверто так, не мав бажання йти, але знаю, запомнив дуже одне таке чувство хороше, що коли я йшов з не таким, не маючи желання на собрання, і був на собрання, і виходячи з собрання, я ніколи не жалів, що пішов. От не знаю, от таке чувство я пам'ятаю, що я йшов з таким нежеланням. Я дивився, як мої друзі, вони грають в м'яча, десь там собі щось крейдою по асфальті малюють, ви знаєте, як в селі. Так по-дєцьки, по-простому, так хотілося бути серед їх. Але батьки казали, синок, пам'ятай, що середа, ти должен бути в собранні. Брати мої і сестри, і як добре ви знаєте, що вони навіртали нас до собрання, щоб ми йшли в собрання, особливо за себе, я так не хотів. Ви знаєте, думав, да не пойду, щось ж придумати, ви знаєте, живот болів того разу, скажу, що голова болить, не повірять. І так якось шукав такі отговорки, ви знаєте, але йшов. А на сьогоднішній день, ви знаєте, я дивлюся, що я вже заздалегідь жду собрання. Ви знаєте, як добре, коли ми своїх дітей з маленьких років ми їх прививаємо і навчаємо. Я не раз за своїми дітьми наблюдаю, кажуть, не пойду на собрання. Пойдеш, кажу. І ви знаєте, коли говориш, пойдеш, пойдеш, а потім виробляємо в їх таке чувство, ви знаєте, що треба йти в собрання. І коли виростають, вони розуміють дійсно, що треба йти в собрання. Читаю перед молитвою одне місце з Божого Слова. Йдемо до молитви. Євангеліє від Луки, 10 розділ, 38 стих, говорить так, дуже відома подія. В продолжении пути их пришел он в одно селение. Здесь женщина именем Марфа приняла его в дом свой. У нее была сестра именем Мария, которая села у ноги Иисуса и слушала слово его. А Марфа же заботилась о большом угощении и подошедши сказала, «Господи, Господи, или тебе нужды нет, что сестра моя одну меня оставила служить? Скажи ей, чтобы помогла мне». Иисус же сказал ей в ответ, «Марфа, Марфа, ты заботишься и суетишься о многом, а одно только нужно. Мария же избрала благую часть, которая не отнимется у нее». До цього місця. Ви знаєте, брати і сестри, дуже відома історія, дуже відома подія. Біблія нам відкриває, евангеліст Лука описує о тому, що Христос з учениками зайшов в один дом, до Марфи і до Марії. Ви знаєте, я так сьогодні сидів і думав, хто ж правий? Марфа чи Марія? От так я сидів вдома і думав, і на роботі трошечки роздумував. Ну, як ми приходимо до когось в гості, або до нас хтось приходить в гості, то наші жінки, вони заботяться о тому, щоб щось предложити. Я читаючи і слухаючи слова Ісуса Христа, так сказати по-сучасному, там одним чаєм, мабуть, не обходилось, правда ж?
каже, заботьтесь о великому угощенні, о большому угощенні. І вона, знаєте, з такою претензією до Ісуса, ну скажи, я ж сама на кухні, сама готую. Ну так, якби сказати, з нашої сторони ми хочемо послужити для Ісуса Христа, правда ж? Ну Ісус Христос дає перевагу Марії, каже, Марфа, ти заботишся. Ну, він не робить її винуватою. Ви знаєте, брати і сестри, ну не робить винуватою, не укоряє, не каже, що ти остав те діло. Ну, хоча б, знаєте, каже, що Марія, вона вибрала благую часть. Ви знаєте, як важно сьогодні в житті нашій вибрати ту благую часть. Я дивлюся так, знаєте, в повсякденному житті можна робити 24 часа 7 днів на тиждень. Без вихідних, круглі сутки. Але Писання каже, ну яка польза чоловіку, що він весь мир переобрете? Ну яка польза, що ти будеш робити із собрання? Ти будеш просто робити, складати в кошельок, але не Писання, є така поговорка, що ти робиш на діравий кошельок. Ти просто туди складуєш, але воно десь провалюється і провалюється. Але і ми так суєтимось, знаєте, ото многом, знаєте, щоб заробити, создати умови, комфорт, пригласити кого-то на угощення і тому подобне. Но Христос, він дає перевагу, що якщо прийшло время, оставляє. Оставляє все про Марію. Знаєте, один коментарій говорить про Марію, каже, що вона ісполнила заповідь. Каже, возлюби Господа Бога твого всім серцем. Остав всі свої заботи, все угощення. Прийди, сядь і послухай слова Господа і Ісуса Христа, які западуть в твоє серце і не отнімуться, не проваляться. І ти ніколи не пошкодуєш про те, що ти вибрав ету благую часть. Ви знаєте, каже, заботися о многом. Христос каже, впріч ти, щоб подивитися на ворону. Вони не сіють, не жнуть, не собирають. Ну і не голодають, каже, отець їх питає. Ви знаєте, брати і сестри, як важно сьогодні дати перевагу. Є такий знак, знаєте, перевага зустрічного руху. Коли указує стрілка, що ти, якщо є зустрічна машина, ти должен приостановитися, щоб вона проїхала. Дати перевагу. Дати перевагу служінню. Дати перевагу Ісусу Христу. Прийти в собрання. Ви знаєте, як це важно. Но ми сьогоднішні современні християни, вони дають перевагу роботі. І оправдовують себе, що ну, треба ж платити. І цим платежам нема конца і края, і знаєте, сюди прийшло, туди ушло. Но прийшовши на це місто, це, що ми чуємо, воно приходить в наше серце, і воно вже там остається. Брати мої, сестри, ми добре зробили, що прийшли сюди і дали перевагу Ісусу Христу. Ми дали перевагу служінню, ми дали перевагу тому, щоб оставити ті великі заботи свої. Можна було б робити і робити, але ми вибрали ту таку благую часть, яка не одніметься послухати Слово Господнє. Хай нас Бог всіх поблагословить, помолимося Йому, подякуємо за такий добрий час і попросимо, ви знаєте, благословіння і мудрості від Господа нашого, щоб ми завжди давали перевагу служінню, давали перевагу для молитви, давали перевагу, щоб уділити время. Є на все свій час. Я не говорю, щоб ми не робили. Треба робити. Писання каже, 6 днів роботи. Ми сьогодні трошечки сокращаємо до 5, правда ж, вже в суботу не робимо. Но Писання говорить, 6 днів роботи. Але, брати мої сестри, як би ми не робили, як би ми не стремилися заробити, обустроїтися, даваймо перевагу Слову Господньому, перевагу Ісусу Христу. Давайте помолимося, подякуємо Богу нашому, Йому слава. Амінь.